Вітаю, любі глядачі! З вами Наталія, і зараз ми дізнаємося про погоду за вікном. За прогнозом синоптиків, 4 грудня у Смілі хмарна погода буде триматися до самого вечора. Уночі йтиме дрібний дощ, а вранці розпогодиться. Та більше цього дня опадів не передбачається. Температура повітря вночі – 0,1 градус, вдень – 1,2 градуси. Вітер південно-східний – 3-4 метри за секунду. Атмосферний тиск – 761 міліметр ртутного стовпчика. Надалі погода буде похмурою, але без опадів. 4 грудня – день замовлень подарунків Діду Морозу. Що ж, якщо подарунок все одно треба замовляти, то чому б не зробити це саме сьогодні? Появу Діда Мороза в будинку з нетерпінням чекає кожна дитина. Адже довгоочікувані новорічні подарунки так приємно отримувати саме від дідуся. Звичайно, подарунки від батьків також бажані, але принести в життя дитини частку казки можна завжди.